Весна на вулиці Богдана Хмельницького почалася без світла. На новому стовпі новий високовольтний кабель вибухнув. Заряд електроструму вдарив вікна найближчого будинку. Подробиці дивимось. Неякісна врізка кабелю могла вартувати життя жителю Богдана Хмельницького. Дріт не витримав напруги і заряд електричного струму вдарив по балкону і вікнах ближнього будинку. Що стало причиною неполадки, невідомо. Чи неякісне з'єднання, чи ще щось, самі робітники признаються, що, напевно, десь якість робіт. Ну, якщо пройтися по вулиці, можна подивитися якість навіть зроблене заземлення самих стовпів. Це знову говорить про наших комунальників, про наші відношення до мешканців, до робіт, до комунальних проблем. Аби дізнатися причини аварії, хотіли поспілкуватися з фахівцями, але не вийшло. Ви ж оцінили ситуацію, що сталося? Ну, вам сказали, будь ласка, до побачення. Виходіть, будь ласка. А це приватна територія, так? Да? Це охоронна зона лінії. Ага, понятно. До побачення. Ні. Дякую. До побачення. Працівники обленерго зачинили браму приватного будинку і ховалися за парканом. Певно, чекали, поки підуть журналісти. Втім, коли оператор відійшов у бік, працівник обленерго спробував завести інтелектуальну розмову. Треса, що ти так з мікрофоном бігав? На запитання, чи тверезий, працівник обленерго відповів позитивно. Та все ж дізнатися, в чому причина неполадки, не вдалося. За словами активістів вулиці Хмельницького, електрики належного ремонту не проведуть, бо немає коштів. Обійдуться тимчасовими заходами. Ми хочемо звертатися до фахівців. До наших мерій, до наших керівників, щоб вони мають повноваження зробити запит, експертний запит у місце світло, що то відбулося і чому. Тому що вони зняли зараз той кабель, вони можуть його викинути, а можуть вивчати, чому так сталося. Аркадій Береза переконаний, якщо з ситуацією належно не розібратися, інцидент може повторитися знову. Олександр Докін, Андрій Дротюк, Чернівецький промінь.